Всім привіт! Мене звуть Іван, і у цьому відео я зроблю таку силіконову форму для лиття воблерів із пластику. Відразу скажу, що це була не перша спроба зробити таку форму. Перед тим як зробити силіконову форму, нам потрібен корпус. Тому корпус джерка зробив із липи та пролакував епоксидною смолою. Шаблон воблера джерка я вирішив взяти з одного відео на каналі, на якого я впіймав найбільшу щуку минулого сезону. Посилання на це відео залишу в описі під відео. І так, коротко розповім, що не так вийшло у мене вперше. Тонкі та довгі виїмки, половина яких приклеїлась до другої частини форми. Силіконова форма вийшла дуже тоненька, тому перший тест лиття пластику показав, що та форма ні до чого. Тому вирішив зробити ще одну форму та головне не шкодувати силікону. Давайте по порядку покажу та розповім увесь цей процес. Перший матеріал, який використовуватиму, це пластилін. А точніше називається технічний пластилін, він без сірки. Загальну масу пластиліну я взяв пів кілограма. Щоб пластилін був м'яким, його треба пом'яти з 10 хвилин і розрівняти його на звичайний аркуш паперу. Тоді зверху притиснути підставку, в моєму випадку це фанера, щоб зручно було крутити та переносити всю цю справу. Головне зробити так, що та сторона, де я втискатиму воблера в пластилін, була рівною. Приблизно відмалюю контур воблера і виберу зайвий пластилін. Тепер треба вдавити воблер так, щоб петлі торкнулися або чуть-чуть занурились в пластилін. Це менш-більш і буде половина воблера. Далі потрібно акуратно заліпити пластиліном весь контур воблера. Це, напевно, найдовший процес у створенні силіконової форми.
Петлю планую зробити цілою, тому зроблю із цвяхів такі направляючі. З вушних паличок зробив вентиляційні канавки. А з пластиліну зробив лійку для заливання. Силікон до форм із двох компонентів – сам силікон і каталізатор. Каталізатор – це затверджувач. Пропорція замішування на 100 г силікону слідує 5 г каталізатора. Цього разу мені потрібно замішати 300 г силікону. А це виявилося для моєї ювелірної ваги забагато, тому що вона до 100 г. А при анулюванні максимально вдалося зважити 235 г. Тому довелося комбінувати з другим стаканчиком. Тепер додаю 15 г каталізатора і все поступово перемішую до однорідного кольору.
перемішував приблизно 15 хвилин. Ще перед заливкою мало не забув зробити виїмки у пластиліні. Все готово та можна заливати силікон. Тільки відразу не треба заливати всю форму, а залити тонкий шар і дати, щоб вийшли бульбашки, після чого вже можна буде залити весь силікон. Щоб не викидати стару форму, вирішив її використати в новій. Думаю, чим грубіша форма, тим краще. Перша частина форми вийшла дуже добре. Сам силікон дуже добре приклеюється до другого силікону. Тому перед заливанням другої частини форми потрібно попшикати таким препаратом або просто промазати вазеліном. Друга частина форми нічим не відрізняється від першої. Замішати, залити тонкий шар силікону і почекати, як вийдуть бульбашки, та й далі залити весь силікон. І в моєму випадку приклеїти зверху стару непотрібну форму.
Минуло 2 дні, силікон затвердів, тепер можна все розібрати та подивитися, що ж там вийшло. А вийшло все ж таки досить непогано. Тільки заливати пластик вже буду в наступному відео. І там перевіримо, чи вдалося зробити хорошу форму чи ні. А з вами був Іван-експериментатор. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину цього відео. Якщо щось не показав, не розповім, то запитуйте в коментарях. Спробую відповісти. Також не відмовлюся від порад спеціалістів. А я дякую всім за перегляд цього відео. Бувай!